Старий. Я був рік назад, я був на Тернопільщині. Спільно з вами. Коли відкривав. Щоб вас підтримувати і допомагати, робити все, щоб зміни, на які ми очікуємо роками, були швидкими. Але я точно знаю, що тільки через важку працю ми зможемо досягти успіху. Немає ніяких тут чар. Ми маємо працювати і за цю працю отримати результат. Тому ще раз всіх вітаю, бажаю успіхів і процвітання прекрасній громаді. Дякую, друзі. Реформа децентралізації дає вже свої результати. Дуже важливо, що основною метою взагалі проведення реформи ми ставили перед собою, для мене це було принципове завдання, щоб громади, об'єднувавшись, стали самодостатніми. І приклад того, що ще декілька років назад ця громада мала бюджет 4 мільйони, а сьогодні має 47 мільйонів, означає, що кратно збільшились бюджети, а відповідно збільшились можливості. І дуже добре, що сьогодні ми відкриваємо центр надання адміністративних послуг, де мешканці громади зможуть абсолютно спокійно, нормально прийти, вирішити будь-які питання. Від народження дитини до вирішення будь-яких інших питань, які людей хвилюють. Бо раніше треба було звідси їхати в районі сидіти в чергах і невідомо, чи отримаєш послугу. Тому хочу сьогодні відзначити, що і в області, в Тернопільській, і в громаді ведеться правильна робота, клієнтоорієнтована для того, щоб люди отримали нормальні послуги. Це стосується теж саме і освітніх послуг, і медичних послуг. Дуже важливо, щоб люди отримали нові садочки і можливості дитину туди направити, нові якісні школи, які дають якісну і конкурентну освіту, формування якісного середовища. При бюджеті 47 мільйонів громада отримала можливість провести благоустрій об'єктів на 16 мільйонів. Це теж дуже серйозні результати діяльності, в тому числі результати самої децентралізації. Тобто грошей більше, потреби у людей є, і потреб є немало, але і для того створена місцева влада, для того, щоб ці проблеми вирішувати і потреби задовільняти. Я вчора підписав відповідну постанову уряду, і можу сказати, що вже в січні, відповідно до постанови, яку я підписав, всі українські вчителі в школах отримують підвищену заробітну плату ще на 25%. В році 17-му це було підвищення 50%, в 18-му плюс 25%. Я хотів би ще одну річ сказати про ще одну проблему, яка є в об'єднаних територіальних громадах. Об'єднані територіальні громади сьогодні управляють територією тільки в межах своїх кордонів. За межами населеного пункту, але земля, яка в принципі має належати громаді, управляє держава. І голови громад об'єднаних ставлять питання про те, щоб землю повністю передати в управління об'єднаним громадам. Я думаю, що ви знаєте, ведуться різні дискусії в парламенті, різні закони реєструються. Поки що цей процес не фіналізований. Це означає, що законодавство не змінено. І хочу сказати, що я спільно з Міністерством аграрної політики і геокадастром, ми знайшли рішення, яке не потребує змін до законодавства, тобто змін до законів. Я сьогодні дам доручення Держгеокадастру відвести і передати всю землю в управління і власність об'єднаним територіальним громадам. Нам не потрібно для цього жодних змін до закону. Ми знайшли рішення в рамках чинного законодавства це зробити. Це означає, що буквально з лютого місяця всі об'єднані територіальні громади зможуть розпочати процес проєктування територій, які вони хочуть отримати в власність. Держгеокадастр отримає від мене доручення передати у власність цю землю, і вона вже буде повністю управлятися ними. І ще одна річ. Я дам доручення, або потрібно буде доручення уряду, Госгеокадастру, всю землю, яка поза межами зараз знаходиться об'єднаних територіальних громад, але в управлінні Геокадастру, погоджувати розпорядження цієї землею тільки з Радою об'єднаних громад. І так, з лютого місяця починаємо процес передачі об'єднаним територіальним громадам землі поза межами населеного пункту у власність.
Я думаю, що це мріяна, роками вже мрія, але вона буде здійснена. Більше того, ми профінансуємо як держава проекти відведення таких земель у власність територіальних об'єднаних територіальних громад. Хочу ще раз наголосити, що політика уряду полягає в передачі повноважень максимально об'єднаним територіальним громадам і громадам місцевого самоврядування. Це для нас принципово важливо. Тобто ми від державних органів влади будемо все передавати в місцевим органам влади. Але для цього нам потрібна, знову ж таки, нова модель з точки зору організації органів влади. Ми зараз цим займаємося, Мінрегіон займається. Як тільки будуть поступати такі пропозиції, ми будемо їх одразу приймати і передавати.